Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Станцювали на медалі. Подільські підкорювачі паркету виграли комплект нагород на міжнародних змаганнях зі спортивно-бальних танців у Тернополі. Від нашої області там виступали колективи зі Старокостянтинова, Шепетівки та Хмельницького. Чи не найбільше медалей виграли вихованці Хмельницького народного ансамблю бального танцю «Успіх». Більше про їхні досягнення дивіться далі. Романтичний вальс, запальний ча-ча-ча, пристрасний пасодобль. Загалом десятку оригінальних танців виконали учасники міжнародних змагань. Традиційно паркетні бої відбулися в двох програмах – латиноамериканський та європейський. До кожної з них входить 5 танців. Найвищу відмітку – золоту медаль. За презентацію їх усіх отримали кілька подільських дуетів. Це пари Дмитро Горобець і Примак Івана, і Крищук Ярослав, і Стущанська Рада. Вони здобули і там вони стали абсолютними володарями. Як станцювали краще за всіх, у таємниці не тримають. Тренувалися в звичному режимі за стандартною програмою, розповів наставник чемпіонів. Займаємося, тренуємося, готуємося, переживаємо. Фізична підготовка, технічна підготовка, артистична підготовка. Тобто як-так завжди. Змагання в Тернополі були одним із найбільших у цьому календарному році. Вони зібрали дуже багато спеціалістів, дуже багато пар. Всі пари покращили рівень. Це перший момент. Це подивитися свій рівень, це подивитися, як росте рівень, це подивитися, в чому він буде далі продовжуватись, побачити тенденції розвитку і спланувати майбутню роботу. Наступні змагання для наших танцівників відбудуться вже у квітні. У ці дні подільські велосипедисти виборюють медалі на всеукраїнських змаганнях у Миколаєві. Напередодні двоє з них відзначилися на чемпіонаті України з велоспорту на треку. Ми поспілкувалися з призерами змагань, про що вони розповіли нам. Дивіться просто зараз. Ірина та Вікторія – рідні сестри. А ще ці дівчата – справжні підкорювачі велотреків. На двоколісному вони можуть розігнатися до 70 км на годину. Швидкість – ось що подобається хмельничанкам у велоспорті. У ньому дівчата вже 7 років. За цей час остаточно визначилися, кому яка з дисциплін до душі. Вона любить їздити розділки, індивідуальні гонки, а я більше люблю групи. Однак дівчата показують хороший результат в обох дисциплінах. Це довела Ірина на чемпіонаті України. В спринтерському я зайняла 2-е місце, в груповому теж. Цього року Вікторія вже має медаль за командну гонку. У Львові до комплекту вирішила додати нагороду за особистий результат. В спринтерському омніумі я до останнього етапу йшла 3-е місце, тому я була 3-я. Загалом на чемпіонат України до Львова їздили 6 наших спортсменів. Із них 3 дівчат і 3 хлопців. Останнім до лідерської трійці увійти не вдалося. По мальчикам у нас ближнее 5-е место у Лысика Андрея. Очень неплохой результат, потому что до этого мы еще так, такой уровень мальчиков не был высокий. И ребенку не хватило всего лишь 2 очка. Ребенок очень расстроился. Ну, надеемся на следующий раз, что и у мальчиков будет медаль. 1 квітня близько 30 наших велосипедистів візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях у Миколаєві. Комплект нагород здобули подоляни на обласних змаганнях із рукопашного бою в Одесі. Лише 4 з 35 наших спортсменів не піднялися на п'єдестал. Про їхні здобутки дивіться в наступному сюжеті. 19 перших, 17 других і 10 третіх місць. Такий комплект нагород привезли подоляни зі змагань в Одесі. Переможців обирали в легкому та дозованому контактах у кожній віковій групі. Молодшому з учасників було 6 років, старшому – за 50. До складу нашої команди входили переважно діти, загалом 10 дівчат і 25 хлопців. Хочу відмітити таких людей, як Дуда Ростислав, Кшижинський Нікіта, Король Сергій, Федюнін Денис, Каненчук Катерина і Асідлєвич Вероніка. Ці спортсмени одержали перше місце і в легкому контакті, перше місце і в дозованому контакті. На змаганнях хмельницький тренер Гарій Осідлєвич також боровся за медалі, а ще був рефері.
Учитывая то, что приходилось оценивать и своих спортсменов, и чужих спортсменов, то по результатам наши выступили довольно-таки неплохо, именно в легком контакте. Но хочу отметить наших девочек, потому что девочки выступили вообще супер идеально. Они одержали победу в основном в дозованном контакте. И вот, например, Седлевич Вероника, она уже в финальном поединке за первое и второе место сделала своей сопернице нокдаун буквально за пару секунд. И в течение 30 секунд вышла на бросок, сделала бросок и произвела болевой прием. То есть победу держала в финальном поєдинку болевим прийомом. Загальнокомандного місця на змаганнях не виводили, утім учасники зробили власні неофіційні підрахунки. Наша Хмельницкая область из 7 областей заняла второе место, одесситы заняли первое место, а по командам мы заняли первое командное место. Найближчими вихідними подоляни змагатимуться на обласному турнірі, а в травні візьмуть участь у чемпіонаті України з рукопашного бою. Легкоатлетична збірна Хмельницької області перемогла на чемпіонаті України з кросу. Про результати наших спортсменів сьогодні ми поговоримо з одним із учасників змагань, майстром спорту України з легкої атлетики Леонідом Рибаком. Вітаємо вас. Здравствуйте. Ну і для початку розкажіть нам, що таке крос? Легкоатлетичний крос є однією з дисциплін легкої атлетики. Легка атлетика у нас незряє називають королевою спорту, до неї входять і бігові види, стрибкові види, різні метання, ходьба, біг по шосе і кросовий біг. Специфіка кросового бігу полягає в тому, що він проводиться, як правило, осінньо-весняний період, проводиться в парку, в лісі, можливо, в полі, як де прокладуть трасу. Під ногами має бути обов'язково покриття – це ґрунт, трав'яне покриття, можливо, болото, пісок. Ну, ось в цьому полягає специфіка дистанції – від 3 кілометрів до 12. Щодо змагань з кросу, за яким принципом вони відбуваються? Зрозуміли, що восени і навесні, так? У чому ще різниця? Що стосується України, Європи, світу, в нас чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу проходить завжди в кінці осені, на початку грудня, як правило, на початку грудня, а весною проводиться чемпіонат світу. Тому осінній чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, він, як правило, є відбірковим до чемпіонату Європи з кросу, а весняний – до чемпіонату світу. Останні роки, правда, на чемпіонат світу Україна не виставляє збірну, тому, але чемпіонат весняний проводиться. Завжди. Тобто у нас два чемпіонати. Чемпіонат осінній і чемпіонат весняний. На цьому весняному чемпіонаті з кросу, що відбувся у Цюрупинську, у складі команди виступали 23 атлети. Яким чином був відбір до команди? Завжди перед осіннім чемпіонатом ми проводимо чемпіонат області з кросу, і який є відбірковим до чемпіонату України осіннього. Як правило, перед весняним чемпіонатом України можливості такої проводити відбірковий чемпіонат області в нас немає. Тому що в березні проводиться чемпіонат весняний, а чемпіонат області провести, як правило, нам не завжди дозволяє погода. Цього року було більш-менш з погодою. Тому команда формується по результатах виступу на осінньому чемпіонаті України, по результатам виступу на зимових стартах в приміщенні. Розкажіть, якого віку були спортсмени? Спортсмени, змагання проводяться в різних вікових групах. Це кадети, школярі молодшого віку, це 2001-2002 рік. Вони бігли дистанцію 1 кілометр, такі юнаки і дівчата. Кадети старші, це 99-2000 рік, бігли юнаки 3 кілометри, дівчата бігли 2 кілометри. Юніорки, юніори, молодь, чоловіки, жінки і дорослі спортсмени. Такий різноманітний склад. Різноманітні, так. І юніорки в нас бігли 3 кілометри на цьому чемпіонаті, юніори 4 кілометри, молодь бігли жінки 5 кілометрів, чоловіки 8 кілометрів, і дорослі спортсмени також бігли жінки 5 кілометрів, чоловіки 8 кілометрів. З яких міст чи районів області було найбільше учасників? Найбільше представництво у нас було з Кам'янця-Подільського, Славути, Полонного, ну і Хмельницький.
Здобули 7. І ще, да, хотів не забув, Старосинів. Старосинів, вона Старосинівський район, Старосинівщина. Завдяки тренеру Чорному Івану Івановичу, який досить якісно працює, у нас досить серйозні спортсмени і демонструють серйозні результати. Так. На цих змаганнях здобули наші спортсмени 7 медалей. Розкажіть про призерів. Першими до Скарбнички збірної принесли медалі в віковій групі юнаків старших, це 99-2000 рік, це Лонський Вадим, зайняв перше місце з бігу на 3 кілометри. Другим був Іванчук Дмитро з Славути, зайняв друге місце. Потім серед дівчат, кадеток 99-2000 року, Палінкаш Тетяна з Кам'янцево-Подільського завоювала бронзову нагороду. Серед молоді в короткому кросі, в перший день завжди проводиться короткий крос, у нас проводиться тут 3 кілометри, на другий день довгий 8. В короткому кросі Максимчук, Якимчук Максим зайняв третє місце, завоювавши бронзову нагороду. І на другий день у нас перше місце серед молоді з бігу на 8 кілометрів капітанець Віталій завоював золоту медаль. І третє місце завоював Ярошенко Ігор Смельницького. Також приємно було, це мій вихованець, вперше в житті піднявся на п'єдестал. І серед дорослих чоловіків з бігу на 8 кілометрів наш досвідчений лідер команди Матвійчук Олександр впевнено переміг на дистанції 8 кілометрів серед чоловіків. Тобто на рахунку наших спортсменів медалі різного гатунку? Різного гатунку, так. В командному заліку після першого дня ми займали третє місце, а от уже після другого дня ми впевнено піднялися. Так, стали першими. Була піщана траса, бігти було непросто. Чи доводилось раніше вже зустрічатися з такими трасами? Так, траса дуже складна. Вона проходить в лісі, є підйоми, є спуски. Вони по довжині невеликі, там метрів 60-50, але вони досить круті. Але дуже багато піску. Тобто повністю траса з піску. Цю Рупинську чемпіонат проводиться, вперше там провели в 2004 році чемпіонат МВС з кросу. Організатори зарекомендували себе з гарного боку, і з тих пір завжди весняний крос проводиться в Цюрупинську. Тому всі наші спортсмени, які виступають давно, вони вже ту трасу давно знають, знають її, відчули, і знають її складність. Але якщо зима морозна, снігу більше, пісок мокрий, то він твердіший, бігти легше. А цього року зима була тепла, пісок досить рихлий, тому дуже було важко. Практично ти біжиш, буксуєш, скажімо так, всю дистанцію. Тобто ти борешся з самим собою. І хто найбільше фізично підготовлений, той і перемагає в цих змаганнях. За останні 10 років це вперше у загальнокомандному заліку, так, наша збірна стала першою. Так, я не пам'ятаю точно, але мені здається, 2003 чи 2004 рік, це було в Кіровограді, ми тоді впевнено командою перемогли. Можливо, ще десь був, на моїй пам'яті, я не пам'ятаю цього. Я практично виступав на всіх чемпіонатах України. В призерах, в командних змаганнях ми були часто. Нам довелось підніматися на п'єдестал, але приємно. Давно не перемагали, приємно. Ви в нас є постійним учасником змагань. Також ви є бронзовим призером чемпіонату Європи з кросу. Ну, розкажіть про підготовку кросмена. Яким він має бути? Як має відбуватися підготовка? Підготовка кросменів досить складна. По-перше, треба це великий об'єм роботи кросового бігу. Біг, як правило, проводиться по пересічній місцевості. Не по рівнині, а по пересічній місцевості, по важкій місцевості, з підйомами, спусками, по м'якому ґрунту. Треба закласти великий фундамент. Силові показники м'язів ніг мають бути на високому рівні. Бігаємо вгору, використовуємо біг вгору, досить багато силової роботи, стрибкової роботи. Ну і хто переважає в тренуваннях, і суперник, той переважає на дистанції. Тобто треба так постійно, наполегливо трудитися і постійно, працювати над собою. Постійно, цілеспрямовано, так. Да. Ми коли готуємось до кросів, ми здебільшого готуємося, всі тренування проводимо по пересічній місцевості. Відрізки, довгі, короткі, ми також бігаємо в лісі, по ґрунту,
намагаємось бігати по ґрунту, не по стадіону, не по асфальту, а здебільшого по ґрунту. Ускладнюєте собі завдання, так? Так, м'язи теж мають привикати до ґрунту, тому що під час бігу по ґрунту по-іншому працюють м'язи, відштовхування. Ну і скажіть, які наступні змагання? Найближчі наші змагання – це серед дітей ми проводимо чемпіонат області з кросу. Потім у нас буде чемпіонат України з бігу на 10 тисяч метрів. Це вже на стадіоні. Всі провідні наші спортсмени, я думаю, будуть там брати участь. І далі підуть змагання вже на стадіоні. Переходимо на стадіон. Будуть різні чемпіонати серед юніорів, молоді, дорослих, легкої атлетики. Ми бажаємо вам успіхів, ще раз вітаємо з перемогою і дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую, запрошуйте. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітав майстер спорту України з легкої атлетики Леонід Рибак. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!